Давайте почнемо, мабуть, з того, що якщо ми кажемо про втрату, то безумовно Україна втратила пілота, досвідченого пілота, героя України, який захищав Україну, який загинув під час захисту України. Щодо безпосереднього борта, то зрозуміло, що так, ми втратили один борт, але це війна, яка дуже активна, і втрати були у України щодо озброєння, і, можливо, ще й будуть. Це треба розуміти, що це війна, і тому ці втрати, можливо, і будуть. Щодо причин катастрофи, тут слід зауважити, що оприлюднені три причини, буцімто це помилка екіпажу, технічна несправність або робота засобів протиповітряної оборони. Це три причини з, мабуть, 10 причин, які могли бути розлягати, які можуть розлягатися слідством. Чому? Тому що будь-яка авіаційна троща досліджується по багатьом причинам, тому що могло бути визвати цю авіатрощу будь-що. Навіть збита ракета, яка попала в той же самий літак або збитий шахет. Є великий перелік причин, які могли призвести до такої трагедії. Тому призначена комісія, яка буде займатися розслідуванням, яка має всі матеріали, отримані від військових, отримані з міста події, то вони мають доступ до безпосередньо до повітряного судна, там залишків повітряного судна, тому що ми навіть не знаємо, що саме з бортом відбулося, в якому він стані. Безумовно, я більш ніж впевнений, що це ніяк не вплине на прийняття рішення щодо передачі інших літаків. Тому що Україна зараз нуждається в посиленні протиповітряної оборони. Тому що ми побачили після того, коли ми отримали посилення засобами протиповітряної оборони, літаками, за рахунок літаків, авіаційної складової, ми побачили, що ворог застосував наймасованішу атаку за всі 2,5 роки повномасштабного вторгнення. What the changes in India's population and the difference. We have a very special guest on the record. The interview. The role that the US side played at that point of time. Puri duniya ki nazar. Assume my phone is tapped, I can. Rising confidence of India under Prime Minister Narendra Modi. Communist China is the greatest threat. There will come a day that we will see far more radical extremists. I'm still a little perplexed by why. Your daily dose of news from India and across the world. Cutting edge views and analysis. Tune into HD videos. Click on the bell icon to subscribe.